комерційні забудовники. Що вони роблять? Вони позбавляють мешканців і паркових зон, і навіть озер. Усе це, звісно, так само освячене рішенням рад. Олександр Івахнюк знає про це більше. Щоранку цією вузькою запаркованою доріжкою проїздить щонайменше 500 автомобілів. Найближчим часом додасться ще 300, бо поряд планують будувати житловий будинок. На місці, де ще кілька років тому планували сквери, дитсадки чи паркінги, нині будують квартири. Боротьба триває за кожну сотку землі. На будівництво цього будинку кошти будуть вкладатися людьми, які купують ці квартири. Тепер питання, хто буде вкладати кошти для того, щоб зробити з болота озера? Забудовник засипає живі озера, називаючи їх ґрунтовими водами. Пояснює свої дії бажанням допомогти постраждалим від житлової афери. Ми повинні у визначений час збудувати житло і передати частину квартир постраждалим, еліта-центр. Місцеві жителі вважають себе теж жертвами афери, адже коли їм продавали житло, це місце показували як сквер з озером. Стоїмо за те, щоб забудовники спочатку виконали свої обіцянки по будівництву шкіл, дитсадків, поліклініки дитячої, а вже потім тільки приступали далі до будівництва багатоповерхівок. І не за рахунок засипання природних водойм. Там знаходилась природна водойма. Раптом в цьому році забудовник, наскільки я зрозумів, Житлобудінвест, почав знищувати це озеро шляхом засипання багатьма камазами будівельним сміттям. Забудовник робить вигляд, що прислухається до думки жителів, навіть організував громадське обговорення. Щоправда, місцевих туди не запросили. І це спричинило конфлікт. Розмову відкладено на 2 тижні. Схожа ситуація в жителів Микільської Слобідки, Осокорків, Позняків та багатьох інших районів Києва. Люди змушені виходити на протести. І по кожному житловому будинку новому, який будується, має бути дана відповідь. Де будуть паркуватись машини мешканців, які там проживають, куди їхні діти будуть ходити в садок і куди будуть ходити в школу. На жаль, дуже багато ми маємо житлових масивів, які десятиліттями будувались без відповідей на ці питання. Поки депутати думають, будівельники діють. В результаті озера зникають, дерева вирубуються, мікрорайони без шкіл, лікарень та паркінгів. Ігнорування домобудівних норм і думки місцевих жителів залишає їм тільки радикальний спосіб вирішення проблеми. Паркан біля озера Качиного протримався не більше доби. Навряд чи інші паркани, встановлені забудовником без згоди громади, втримаються довше.